Друзі, всім привіт! Фірма Дах під ключ. Зараз ми знаходимося у нас на об'єкті, де ми провели монтаж ось таких воріт. Монтаж ми здійснили вже більше півроку тому. І ось так у нас все виглядає. Тут не одні ворота, йдемо до других. Ось так вони у нас виглядають. Кому таке цікаво, пишіть в Директ або звертайтеся за номером телефону в посиланні. Як ви можете бачити, все в одному тоні, все викрашено порошковою фарбою.